Нехай ваша риба буде здоровою. Звісно, так і буде, бо ми сьогодні поговоримо про користь хлорели для риби та водойм. Всім привіт! У сьогоднішньому відео ми поговоримо про користь хлорели для риби та водойми. Про норми внесення хлорели, поговоримо про те, як вирощувати хлорелу у домашніх умовах, як відрізнити справжню хлорелу від підробки. І так, почнемо з того, чим саме корисна хлорела для риби та водойм. Хлорела, а саме понтонний штам Хлорела вульгаріс IFR S111, одна із найцінніших мікроводоростей для водойм. Вона працює як жива біофабрика, яка одночасно покращує воду і годує рибу. Користь номер 1. Хлорела активно поглинає аміак, нітрити та нітрати. Це означає менше отруєння риби, стабільна екосистема, менший ризик замору. Користь номер 2. Хлорела насичує воду розчиненим у воді киснем. Вона у процесі фотосинтезу поглинає вуглецевий газ та виділяє кисень. Як результат, риба активніша, краще росте, менше задихається, особливо під час кисневого дефіциту влітку. Користь номер 4. Хлорела прискорює ріст риби, оскільки містить білок до 50-60%, амінокислоти, вітаміни А, Б та Е. В результаті це дає швидкий набір маси, кращий імунітет, кращий відсоток виживання малька. Користь номер 5. Хлорела підвищує імунітет риби. Біоактивні речовини в хлорелі знижують стрес, допомагають боротися з хворобами, покращують загальний стан риби. Користь номер 6. Хлорела конкурує з синьо-зеленими водоростями. Хлорела швидко займає нішу синьо-зелених водоростів у водоймі, з'їдаючи поживні речовини та розмножуючи швидше, ніж ціанобактерії. Через це у синьо-зелених водоростей, так званих ціанобактерій, менше шансів на цвітіння, вода стає чистішою і без запаху. Тому ми завжди навесні та восени вапнуємо водойму. А через 2-3 тижні запускаємо планктонний штам хлорели вульгаріс IFR S111. Хоча хлорела дуже корисна, при надлишку вода може позеленіти. Вночі можливе падіння кисню. Через те, що хлорела вдень виділяє кисень, а вночі може споживати, хоч і небагато. Тому важливий баланс, а не чим більше, тим краще. Норма внесення хлорели від 5 до 50 літрів суспензії планктонного штаму хлорели на 1 гектар водойми по зеркалу. Бажано вносити хлорелу через 2-3 тижні після вапнування водойми. Не рекомендується вносити хлорелу в декоративні та плавальні водойми, оскільки прозора вода може отримати зеленуватий відтінок. Як відрізнити справжню хлорелу від підробки? Для цього потрібно покласти хлорелу на 1-2 місяці і не чіпати весь цей час. Справжня хлорела повністю осяде на дно, а верхній шар води з зеленого перетвориться на прозорий колір. У мене хлорела простояла 3 дні, і ми бачимо, що вона осіла, але не повністю. Коли ємність стряхнути, то вода в ній знову стане зеленого кольору. Без комочків, без плівок. Клітини хлорели розподіляться по всьому об'єму пляшки рівномірно. Це означає, що в воді відсутні фарбники, за допомогою яких підробляють хлорелу. Підробна хлорела не має такого насиченого кольору, який є у справжньої хлорели. Насичений зелений колір є признаком здорової клітини хлорели. А наявність зеленого кольору хлорели визначає щільність клітин. Чим насиченіший або темніший зелений колір суспензії хлорели, тим вища щільність або більша кількість клітин мікроводоростів в одній одиниці об'єму. Зазвичай щільність хлорели рахують в мільйонах клітин водорості в 1 мл суспензії. Зараз я вам покажу, якщо видно, ось так хлорела виглядає, коли вона простояла 3 дні. Ось бачите, зверху такий світло-зеленуватий колір, знизу темно-зеленуватий. Якщо хлорелу збовтати, мабуть, треба повітря набрати. Не повинно утворюватись комочки і плівки. Як бачимо, тут є маленькі комочки та є маленькі плівки. І вона повністю не перемішується. У минулому році брав хлорелу, вона була більш гарної якості, мабуть,
Тут вже є домішки ґрунтової хлорели. Спробуємо іншу. Зараз трошечки повітря наберу. Так само, бачите? Ось частина прозора, така світло-зелена. Якщо пройде там місяць-два, то вона взагалі має стати прозорою білою, а всі клітинки мають сісти на дно. Але якщо їх прибовтати, не повинно бути ні комочків, ні плівок, і вона повинна бути вся яскраво зеленого кольору. Також ось тут бачимо маленькі комочки де-інде. Це, мабуть, означає наявність тут домішків ґрунтової хлорели. Наступний признак підробки – це нерівномірність розподілення клітин в об'ємі або наявність комків і злипшихся клітин. У справжньої хлорели, яка осіла на дно, клітини після перемішування повинні рівномірно розподілитись по всьому об'єму. У підробок клітини злипаються у комочки або плівки, які не розбиваються навіть при сильному тривалому перемішуванні. Комочки або плівки – це мертві клітини мікроводоростей. Одним із признаків підробки хлорели є неприємний відштовхуючий запах при відкриванні ємностей. Зараз понюхаємо, як пахне наша хлорела. Ну, пахне звичайними водоростями. Якісна хлорела не повинна смердіти. Також одним із признаків підробленої хлорели є втрата кольору та утворення комків та плівок на дні ємності. Через 2-3 неділі, які після перемішування рівномірно не розподіляються по всьому об'єму ємності. А через 3 місяці на таку хлорелу без сліз не глянеш. На відміну від справжньої живої хлорели, яку достатньо збовтати, і вона знову відновить свій яскравий зелений колір. Без комочків, без плівок. Тому ми нальємо пів-літра хлорели у пляшечку, забудемо про неї на пару місяців, а далі подивимося, чи це справжня хлорела планктонного штаму хлорела вульгаріс EFR S111, чи це звичайна ґрунтова хлорела, яка з'являється в ємностях з водою на вулиці. Далі переходимо до самого розведення хлорели в домашніх умовах. Якщо ви хочете виростити хлорелу в домашніх умовах, вам потрібна ємність орієнтовно 5 літрів. Набираємо сюди водички. Водичка краща з криниці, або навіть можна водопроводна, джерельна, але не тала вода і не кип'ячена, бо там не буде мінералів та мікроелементів. Додаємо сюди добриво. Можна будь-яке добриво, головне, щоб воно було прозоре, тому що якщо, наприклад, брати якісь там гумісоли і так далі, вони чорного кольору, вони зафарбують цю воду, і ви не побачите, як росте і розмножується хлорела. Тому рекомендую прозорі добрива. Ось рекомендую, це не реклама, біопон для троянд, саме для троянд. Воно себе дуже добре показало при вирощуванні хлорели, тому я його часто додаю. Читаємо інструкцію. По інструкції тут 10 мл на 1 літр води. Наливаємо в ємність літрів 4 води. Тому потрібно нам налити 40 мл. 40 мл – це 1,5 колпачка. Один колпачок. Ще половинка. Далі можна додати вуглецеву добавку для рослин, рідку. Ой. Закриваємо, перемішуємо. І тільки тоді доливаємо вже пів-літра води.
Зазвичай я це роблю, коли є баночка півлітрова. Ну, зараз під рукою немає, тому налью 2 стаканчика по 0,25. Один. І другий. Все, через 2-3 тижні, якщо поставити його на підвіконня в сонячному місці, у вас буде такого ж самого кольору суспензія хлорели. Ну, звичайно, з добривом її вже не можна буде вживати в якості харчової добавки, тому тільки буде можливо використовуватись для риб в водоймі. Ну, а ми розводимо хлорелу в великих масштабах, тому тут десь басейн на 2 куба, потім ще трошки доберемо води. Виливаємо нашу стартову культуру хлорели в басейн. Додаємо рідке добриво. Також ще будемо додавати зоопланктон. А це у нас дафнії мойна і дафнії магна. Трошки далі їх від добрив вильємо. Ось такі. Ось так тепер у басейні буде розмножуватись сама хлорела. Також буде розмножуватись дафня магна і дафня мойна, поїдаючи частку самої хлорели. І будемо створювати таку маленьку екосистему в басейні, яку потім, наприклад, півбасейна можна буде зливати у водойму для того, щоб додати самої хлорели водорості та зоопланктону. І потім знову додаємо пів басейна водички і так постійно на протязі цього літа. Чи всі штами хлорели однакові? Що спільного між водоростями в саду та планктонним штамом? Планктонна хлорела мешкає у воді, поверхневий шар до 1,5 метра, а ґрунтові штами зустрічаються у землі чи на поверхнях.
Важливі відмінності на клітинному рівні. Стінка, форма, агрегація. Якщо вода довго стоїть на дворі і позеленіла, увага! Це не планктонна хлорела, а ґрунтовий штам. Тонка стінка у клітини планктонних штамів дозволяє легко засвоюватись в харчовому ланцюжку, такому як риба, людина. Натомість ґрунтові штами мають щільну оболонку, яку ще потрібно зламати спеціальними ферментованими розчинами. В сухих таблетках, які продаються в аптеках, зазвичай використовується ґрунтовий штам, відкритий ще у 1960-х роках. Такі плівкоподібні оболонки дають невисоку біодоступність. Чому штами ґрунтові саме називаються бур'янами? А тому, що їх важко перетравити. Хлорела вульгаріс EFR S111 – це планктонний штам, не ґрунтовий штам. Знаєте, звідки походить наша героїня? Хлорелу знайшли у високогірному наурекському водосховищі ще у 1977 році. Хлорела вульгаріс EFR 111 спеціально культивується для рибних господарств. Результати досліджень, коли цей штам вселяли у ставки, він пригнічував синьо-зелені водорості і сприяв розвитку зелених водоростів, змінюючи структуру фітопланктону. Було доведено, що після введення хлорели покращуються гідрохімічні показники, підвищується рівень розчиненого кисню у воді, падає рівень амонію та інших шкідливих речовин, зростає кормова база водойми. Хлорела багата на білки, ліпіди, вуглеводи та мінерали. Чому рибоводи називають хлорелу вульгаріс EFR 111 акулою ставків? Бо вона розганяє цвітіння і годує рибу унікальним кормом. Вчені довели, що склад мікроводоростей перевищує на порядок в сотні разів склад самих вищих рослин, а по місту білка перевищують навіть яловичину, куряче філе та рибу, таку як тунець або лосось, і містить до 60% білка. Кількість з'єднань, які можуть синтезувати мікроводорості, практично неможливо підрахувати. Це величезна кількість з'єднань різної природи, які, коли побачила людина, то таких безцінних для харчової промисловості, фармацевтичної промисловості немає, мабуть, ні в якого організму на нашій планеті. Хлорела у порівнянні з вищими рослинами також відрізняється по швидкості наростання біомаси. Так, наприклад, якщо порівняти врожай пшениці, то з одного зерна у кращому випадку за 8-9 місяців виростає 60-80 зернят. Коли за той же час хлорела наращує свою біомасу в 2 рази помножити на 10 в 90 ступені. Мікроводорості по своїй суті ні з чим не зрівнянні. Природний ресурс абсолютно невичерпний, абсолютно екологічний та майже безкоштовний. Планктонна хлорела – це ефективний спосіб біологічного фільтрування ставків та природний стимулятор росту риби. Планктонна хлорела – це ефективний спосіб біологічного функціонування ставків та природний стимулятор росту риби. Хлорела вульгаріс EFR 111 має доведену ефективність, науково підкріплені дані, відрізняється від ґрунтових форм тонкими клітинними стінками. Розведення хлорели вдома доступне кожному. Потрібно всього-навсього тара, світло, поживні речовини і трохи терпіння. Спробуйте самі, і зелена вода стане вашим секретом успіху. А на цьому все. До скорої зустрічі в наступних відео. Ставимо вподобайки, додаємо відео обране, щоб не загубити важливу інформацію. Підписуємось на канал, щоб не пропустити наступного відео.